Саме так яскраво та видовищно стартував у Запоріжжі п'ятий турнір з художньої гімнастики на призи заслуженого майстра спорту України Аліни Максименко. Змагання Максі Кап зібрали під свої прапори понад 400 учасниць. Є доволі-таки дуже сильні і хороші діти, а є діти, які стремляться до цього рівню, і це, звісно, радує. Вступають стандартно, ну, у кандидатів буде фінал ще лента, тобто перші найкращі 8 місць виходять в фінал з цими результатами, а фінали починаються у дітей з 2009 року народження. Ми дуже старалися, заказали дуже красиві, мені здається, медалі, подарки. Я думаю, діти будуть довольні. Одна із найчисленніших делегацій спортсменок, понад півсотні граці, приїхала до нашого міста з Дніпра. На змагання завітали грації різних вікових груп від 5 до 17 років. І перед кожною гімнасткою стоять певні завдання. Для каждого, наверное, возраста и спортсмена задача своя. Прежде всего для старших это немножко обкатать программы перед чемпионатом Украины, ну и поучаствовать всем дружно в таком прекрасном турнире. Для малышей это прежде всего участие в красивом зале, при большом количестве судей, участников, показать все то, что они умеют. Турнір «Максі Кап» з кожним роком збирає під свої прапори все більше спортсменок та стає видовищнішим завдяки підтримці комбінату «Запоріжсталь». Комбинат «Запорожсталь» уже пятый год подряд поддерживает турнир «Макси Кап», и поэтому мы смело можем называть себя не просто партнерами, а уже давними друзьями. Любой спорт, как и сегодняшний турнир, это большой труд, это ежедневные тренировки, это воля к победе и это ответственность за результат в целом. И каждый шаг вперед – это сверхусилие, это победа над собой. До Запоріжжя завітали гімнастки з 14 міст України. Представниця Одеси Єлизавета Муромцева вперше бере участь у турнірі «Максі Кап». Каже, змагання дуже високого рівня, як і конкуренція. Понад 2 місяці Єлизавета готувала програму з м'ячем. Це, до речі, улюблений предмет дівчини. Я почала займатися гімнастикою з 3 років, і мій найперший вид, який мені поставили, це був м'яч. І з цього моменту я зрозуміла, що м'яч – це саме мій вид. Також 3 тижні тому Єлизаветі поставили програму із булавами. Втім, дівчина зізнається, поки не задоволена своєю технікою. У мене програма взагалі складна, але я, коли виходжу на ковер, деякі елементи заміняю. Тренера говорять, що треба відрабатувати все, як є, і виступати все, як є. Щороку наше місто стає осередком найсильніших представниць художньої гімнастики України, які беруть приклад із запоріжанки Аліни Максименко. Запорожжя гордится Максикапом, гордится своей землячкой, в честь которой проходит этот турнир. И в городе Запорожье тысячи детей занимаются художественной гимнастикой. Наверное, самым грациозным, самым красивым видом спорта. И когда смотришь, кто еще не видел, советую всем посмотреть, когда вот такие маленькие кнопочки, или которые уже девочки чуть повзрослее показывают такие сумасшедшие комбинации и такие выступления, ну просто реально переполняют эмоции. Після турніру «Максі Кап» спортсменки повернуться до звичайної кропіткої праці. Вже на початку травня на художніх гімнасток чекає серйозне випробування – чемпіонат України, що відбудеться у Білій церкві. Кіра Овес, Андрій Позняков, Іван Дем'яненко, ТВ5.